Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, долучився до нашого ефіру. Вітаю вас, Михайло, дякую, що долучилися. Одразу до вас запитання, чому в Офісі президента продовжують наполягати, що конфлікту не існує, а ми знову і знову це читаємо на сторінках західної преси, про те, що відносини між президентом та головнокомандувачем наближені до жахливих, наприклад? Ну, ми наполягаємо, тому що конфлікту не існує. І це головне, тому що, ще раз підкреслюю, президент Зеленський постійній комунікації знаходиться з паном Залужним. Безумовно, є ситуація, коли треба проводити ті чи інші розмови, складні розмови, я маю на увазі на ставці, з урахуванням того, як просуваються наші наступальні операції, що треба, які корективи треба вносити, що треба робити для того, щоб це було ефективніше. Але ще раз підкреслюю, ці спілкування щоденні в робочих форматах. Політичного процесу у нас немає на сьогоднішній день. І тоді я задаю зустрічне питання. А якщо ми всі почнемо зараз говорити, так, в нас є величезний конфлікт, так, між політичним чи навіть військово-політичним керівництвом, в сенсі у президента Зеленського, є великі конфлікти з нашими військовими. Це точно нам дозволить ефективні вносити корективи у військові плани щодо 24-го року, щодо продовження наступальних операцій у 23-му році. Це точно заспокоїть наших партнерів і дасть їм можливість, ну, більш, скажімо так, об'ємно розуміти, що потрібно Україні на наступні етапи війни, як такої. Це точно дозволить нам зменшити ступінь депресії, яка є в суспільстві. Ну і дійсно виглядати відмобілізованим суспільством, про що, до речі, не хочуть думати наші російські опоненти. Ну, тобто вони хочуть, щоб навпаки, ми постійно були в такому пригніченому стані з психоемоційної точки зору, щоб ми постійно один з одним чубилися, щоб ми постійно говорили «все пропало» і так далі. Тобто для мене це ж очевидні речі. Для мене очевидні речі в тому, що ми маємо підтримувати розуміння у суспільства, що так, є ситуативні, скажімо так, дискусії щодо того, як нам потрібно робити цю чи іншу справу. З іншого боку, маємо підтримувати розуміння у наших партнерів, що в Україні політичного процесу, відповідного, конфліктного, так, традиційного, скажімо так, для політичного, для юної демократії української, не сьогодні немає, а що є консолідована позиція еліт, я маю на увазі військових і політичних еліт, які разом шукають рішення, більш оптимальне рішення щодо продовження, скажімо так, програм деокупації. На мій погляд, це, ну, зрозуміло. Михайле, ви кажете про політичний процес, але очевидно він існує, передвиборчого процесу немає, можливо, ви це маєте на увазі. Але ж дивіться, визнання таких моментів, ви кажете, що вони не будуть там сприяти і в співпраці з партнерами. Але в той же час замовчування цих західних публікацій, західних медіа, які посилаються на свою джерела в уряді і в оточенні президента, також видається досить таким, яке не дає, скажімо так, заспокоєння і українському суспільству, і західним партнерам. Чому сам президент не каже прямо про те, що усі ці чутки, матеріали про напружені відносини – це міф і нонсенс? Чому ви це кажете лише ви? Ну, я все ж таки працюю в Офісі президента. І, скажімо так, можу говорити офіційні, певні офіційні речі щодо знову ж таки, існуючого чи не існуючого політичного процесу. Знаєте, якщо президент буде відповідати, дивіться, ми живемо з вами в інформаційну епоху, та, ну, чи там постінформаційну, немає різниці. Дуже-дуже багато буде провокативних тем, да? І президент буде постійно коментувати, ні, ми цього не робимо, ні, я цього не роблю, ні, в нас немає конфлікту, і так далі. Це буде виглядати дивно. Це буде навпаки збільшувати кількість такої, скажімо так, внутрішньої взаємної агресії, коли хтось буде сказати, ми тобі не віримо, тому що ми вважаємо, що є певні там проблеми і так далі. Давайте я ще раз поверну нас до реальності. Так, безумовно, є певні складні питання, які потребують вирішення, в тому числі щодо розуміння тактики подальшої з урахуванням, наприклад, результатів наступальних операцій. Ми ж розуміємо, що ми трошки більш оптимістичних результатів очікували. Але ще раз, президент говорить відверто і прямо. Дивіться, в нас немає іншої складової в цій війні, окрім деокупації. Правильно? Ну, з точки зору урахування того, що буде робити Росія далі, якщо вона не програє. І якщо ми це розуміємо, то тоді друге питання – є певні логістичні складнощі, треба їх вирішувати. Які ці складнощі? Проговорюємо в рамках ставки, проговорюємо в рамках розширеного військового кабінету, приймаємо відповідні рішення, продовжуємо працювати. На мій погляд, президент займає оптимальну позицію. Менше приймає участь у якихось там, знаєте, обговорюваннях скандалів чи спекуляцій, більше говорить про те, що робимо ми з точки зору отримання.
отримання додаткових ресурсів. Михайло, але я би з вами погодилась, якби, наприклад, не було в нещодавньому інтерв'ю виданню в The Sun слів президента про те, що військовим там краще не займатися політикою, залишити тоді військову справу, йти в політику. І насправді от такі заяви, вони так само підігрівають. Тобто від президента, який щодня записує відеозвернення, має можливість інтерв'ю давати здебільшого західним медіа, але тим не менш він саме такі тези вкладає, а не заспокоює в цьому сенсі українське суспільство, що, да, можливо, проблеми є, але вони не такі значні, або таких проблем взагалі немає, це все там чутки. А знову ж таки, а в чому не правий президент? Військові під час війни, коли в нас сьогодні, ну, скажімо так, складна ситуація з точки зору і забезпечення, тому що партнери, деякі партнери вважають, що Російська Федерація може повернутись до законослухняної поведінки, тому можна з нею про щось домовитись, хоча ми з вами прекрасно розуміємо, що це не так. І в цей час військові, наприклад, починають займатися політичними кар'єрами. Ви точно вважаєте, що це правильна була позиція? А які приклади військових, які займаються політичною позицією? Чи є, наприклад, якісь політичні заяви від Залужного? Справа ж не Залужному. Президент просто підкреслює. Тому що ми ж говоримо з вами не про те, що Залужний, чи пан Зеленський, чи пан Залужний говорять якісь речі, які суперечать один одному. Ми ж говоримо про те, що багато експертів сьогодні, які почали політичну кампанію, сидячи тут у нас, ну в Києві, я маю на увазі, і почали говорити про те, що є різні рейтинги, що треба вже думати про те, які будуть альтернативи і так далі. І військові деякі починають це коментувати. Я маю на увазі не пана Залужного, я маю на увазі, що президент підкреслює, згідно з нашою Конституцією, згідно з нашого стану сьогодні військового, військові, так і в принципі політичне керівництво країни, мають бути зосередженими на вирішенні питань війни, не миру, а питань саме війни. І тому будь-які політичні розмови про те, що в нас, ми з вами почали цього, я навіть ще раз підкреслю, я говорю не про виборчий сезон, а саме про політичний сезон традиційний для нас з вами. Це коли є така абсолютно відверта конкурентна політика, це добре, з, скажімо так, з елементами конспірології, компроматності і так далі. От президент про це говорить, давайте сконцентруємось, будь ласка, концентруємось, війна. Що таке війна сьогодні? Для нас війна на цьому етапі означатиме, які зміни у забезпечення треба внести, які зміни в тактику, а головне в стратегію внести, з урахуванням того, що Росія не на місці сидить. Ми бачимо, які інвестиції військові технології Росія продовжує робити у військове виробництво. Третя складова, нам треба збільшити інформаційні впливи на наших партнерів, тому що так, вони також деморалізовані частково, тому що також мали більш оптимістичні очікування від наступальних операцій. Третя складова, безумовно, є певне розчарування в суспільстві, яке теж сьогодні не розуміє, скільки буде йти ще війна, і знаходиться в такому тяжкому психоемоційному стані. І президент говорить, концентруємось на цьому, щоб вирішити ці питання і консолідовано дійти до фіналу. Щодо політичного процесу, всі коментарі, які є, ну, з точки зору того, хто може бути, хто може приймати участь у виборах, хто може там формувати політичні партії, чи хто може бути альтернативою діючому президенту і так далі, ці всі розмови, які навпаки розбуркують суспільство. Це не означає, я ще раз підкреслюю, це не означає, що не можна ці розмови вести, безумовно. Ми ж з вами не вводили цензуру, вже неодноразово про це говорили. В нас відкрите суспільство, в нас демократичне суспільство, але президент наголошує, військові сьогодні мають бути сконцентровані, різного рівня військові, мають бути сконцентровані виключно на війні. І тоді буде, дивіться, як буде виглядати вертикаль військово-політична, про яку ми говоримо. От є президент, це верховний головнокомандувач, тобто людина, яка опікується стратегією того, що має робити Україна сьогодні. Що таке стратегія? Це зовнішня політика, це економіка. Ну, Михайло, я трошки вас зупиню, щоб все-таки ще раз, по-перше, зазначити, що я не даю оцінки правий чи неправий президент, що він правильно чи неправильно робить, це дуже важливо, але мені як журналісту також важливо чути пряму мову від першої особи, коли про цю першу особу і про другу особу в державі, який головнокомандувач, говорять в західних медіа не один раз, не в одній публікації про те, що є певний конфлікт. Хотілося б напряму почути, чи є така історія, чи немає. Ви розумієте, що до цього процесу додають ще дрів це вогонь і, наприклад, заяви народної депутатки Мар'яни Безуглу, яка, звісно, як народна депутатка з профільного комітету має право висловлюватися. Але тим не менш ми бачимо і реакцію суспільства, і її колег, в тому числі на ці її заяви, на цю критику Валерія Залужного, який дійсно має високу підтримку в українському суспільстві. Заяви про владних депутатів з профільних комітетів, про те, що Залужний там не представив план дій на наступний рік, наприклад. І така критика головнокомандувача. Це узгоджено з президентом, з офісом президента, з провладною вертикаллю і з більшістю в парламенті? Перше, Офіс президента не модерує те, що говорять депутати.
вони вільні в своїх висловлюваннях. Це перше. Друге, безумовно, на мій погляд, план відповідно дій на 2024 існує. Про це говорить і президент, і сам пан Залужний. Корективи, які треба вносити, зброя, яка нам потрібна на цьому етапі, технологічний ривок, про який говорить пан Залужний, це все зрозуміло. З урахуванням, знову ж таки, бюджету, який чітко фіксує, бюджету, який прийнятий і підписаний президентом, який чітко фіксує, що ми будемо робити з точки зору матеріальних ресурсів для ефективного проведення війни. На ставці паралельно з цим вносяться корективи в тактику на тих чи інших напрямках. Тобто план, на мій погляд, існує. Чи мають депутати бути з ним знайомими? Не думаю, що це можливо, тому що все ж таки є орган, який обговорювався. Це ставка, ще раз підкреслюю, Верховного Головнокомандувача. Третя складова. В нас традиційно депутати, не тільки провладні, а будь-які депутати мають таке бажання коментувати ті чи інші, скажімо, дії посадових осіб. Навіть радикально, я б сказав так, коментувати. На мій погляд, це неправильна стратегія, в тому числі для депутатів. Тому що сьогодні, я повернуся до тих тез, про які починав говорити, для суспільства в тому стані, в якому воно сьогодні знаходиться, важливо побачити, що перше, в державі є інституції, які точно розуміють, що вони роблять. По-друге, всі розуміють складність цього часу, в якому ми знаходимося, і тому дуже обережно використовують ті чи інші слова. І третя складова, що не треба додатково вносити, ну, таку, знаєте, нерозуміння у суспільство, чи є якісь конфлікти, чи є на якихось рівнях. І тому мені здається, що депутатам, перш за все, треба було більш обережно підходити до того, що вони говорять. Це, до речі, стосується не тільки там пані Безуглої, це стосується будь-якого депутата, які виходять і говорять, у нас тут є інсайт, ми розуміємо, будуть знімати чи проводити ротації таких-то відповідних офіцерів, чи там генералів, чи міністрів, і так далі. Мені здається, що просто депутати в нас дуже-дуже полюбляють, якщо вони вже всіли в такий інсайдерський човник, да, дуже-дуже полюбляють, отак, знаєте, максимально відверто говорити якісь речі. Було б бажано, щоб вони всі заспокоїлись. Для мене це було б важливо. Чи можу я це зробити, наприклад, да, на своїй посаді? Ні, не зможу, тому що, повертаюсь, я вже про це казав, в Україні є відповідний тип політичного процесу, навіть попри те, що в нас війна. Певна кількість людей вважає, що конкурентна, занадто конкурентна політика сьогодні – це можливість їх збільшити свою медійну присутність, чи там цитованість і так далі, і тому подібно. Ми з вами це не зупинимо. Ми маємо що говорити? Ми маємо виходити в ефір. От я виходжу в ефір і говорю, ні, перше, конфлікту немає. Друге, так, є певні суперечки робочого плану, тому що треба вносити корективи. Це нормально для будь-якої вертикалі управління. Третє, не треба деяким людям, які не мають доступу до інсайду, не мають доступу до певної інформації, виходити з коментарями такого, знаєте, агресивного типу. Четверте, треба все ж таки розуміти, в якому стані знаходиться суспільство, і працювати над тим, щоб суспільство не було деморалізовано тотально і не сказав, ай все, віддавайте все, що хочете, давайте програємо цю війну. От є деякі моменти, які ми маємо з вами просто повторювати, тому що зупинити всі ці скандали, спекуляції, в тому числі інформаційні, нам не вдасться. Це, на жаль, є традицією України. І, до речі, останнє. Російська Федерація активно цим сьогодні користується. Вони перестали працювати на внутрішньому ринку там технологіями. Ви нацисти, ми захопимо у вас всі території і так далі. Ні, вони бачать оці конфліктні теми і починають заходити в ці теми, масштабувати їх через мережі соціальні, через медіа-майданчики, а головне через україномовних бот-мережі. Я би додала, що ті теми, які вчасно, можливо, не комунікуються таким чином, щоб суспільство це почуло, це також важливий момент. І про підігрівання настроїв, це також є теза, яка є і там оглядачі кажуть про це, і в українському суспільстві є таке, тому що деякі переможні настрої підігрівалися, зокрема в марафонах і представниками влади, а тепер ми бачимо реальність, зіштовхнулися з нею, і тому це може також впливати. Михайло, давайте, якщо... Давайте я коротко, да? От ви говорите, підігрівались переможні настрої. Дивіться, друга армія світу. Я тут цитую вам буквально людей, в тому числі простих людей, які там не мають стосунку до, я все розумію. Це супер, що вони так говорять. Але я хочу пояснити позицію. Дивіться, ми починали війну, не маючи певних ресурсів і маючи репутацію Росії, країни, яку всі боялись. І казали, що це друга армія світу, кількісно і якісно, що вона має бойовий досвід, вона приймала вже участь безпосередньо в війні, і протистояти такій армії неможливо. Дивіться, ми виходимо, говоримо реалістично, ми маємо набагато менше ресурсу, ми маємо таку застарілу зброю, ми не розуміємо, як будемо цю війну вести, і шансів нас перемогти ту армію, яку всі бояться, не існує. Це ж нонсенс, правильно? Ми були тоді в зовсім іншому психоемоційному стані від початку війни. Сьогодні вже практично 2 роки війни, Україна, дивіться, що Україна має, попри все,
реально, давайте реальну картину. Попри все, Україна має зупинену російську армію з обнуленою репутацією армії, яку не треба боятися. Це про Росію. Друге, Росія знаходиться в стратегічній обороні по лінії фронту, яка має довжину 1300 кілометрів безпосередніх бойових дій. Далі ми з вами обговоримо, як можна пришвидшити, ну чи там поліпшити наступальні операції, які треба внести корективи. Четверта складова, ми маємо зовсім іншу переоснащену армію. Ми сьогодні говоримо про те, що українська армія є найбільш дієвою на європейському континенті і може виконувати надскладні завдання. Ми з вами маємо коаліцію проукраїнську, яка втрималась. Ми маємо, знову ж таки, абсолютно відмобілізоване, на мій погляд, навіть попри всі депресії, абсолютно відмобілізоване українське суспільство, яке точно розуміє, який має бути фінал цієї війни, що для цього робити, попри складності, які є на сьогоднішній день. Це погано? Отак виглядає те, що було спочатку війни, те, що було всередині війни і те, що є сьогодні. Щодо реалістичності, ми з вами розуміємо, що війна – це завжди нестабільна система і є певні нюанси завжди в цій війні. І ми можемо говорити про те, що ми з цими нюансами будемо шукати рішення, правильно? А не говорити, що дивіться, Росія встояла і тепер будемо знову мати проблеми, тому що Росія там на Авдіївському напрямку, наприклад, іде в наступ. Ну, ми ж маємо правильно модерувати свою інформаційну складову, враховуючи, з якою країною ми воюємо. Саме тому ми запрошуємо вас до ефірів. Дякуємо, що долучаєтесь. Якщо у вас є ще одна хвилина, щодо ОБСЄ, я би хотіла вас запитати, тому що Лавров має там виступати. Ми знаємо від Дмитра Кулеби, українського міністра закордонних справ, що він не піде на той виступ, на тому засіданні не буде брати участь. Такий бойкот. Ще декілька країн також будуть проявляти себе в бойкотах. Чи це означає повернення Росії з міжнародної ізоляції, на вашу думку? Ні, це не означає. Давайте дуже коротко поясню. Це не означає повернення Росії до міжнародних майданчиків. Це означає просто, що деякі організатори деяких самітів не розуміють, що вони роблять, тому що, на мій погляд, присутність Росії, особисто Лаврова, це толерування вбивць як таких. Тобто ми говоримо, так, ми підтримуємо те, що вони роблять в Україні, ми підтримуємо тип зовнішньої політики Російської Федерації, і ми надаємо їм свій майданчик для того, щоб вони промотували цей тип поводження на зовнішньополітичних аренах. Да? Ну, тобто країна, яка веде себе агресивно, яка повністю руйнує міжнародне право, яка, в принципі, говорить про те, що насилля – це інструмент зовнішньої політики, буде присутня на організації, яка має опікуватись глобальною безпекою. Це нонсенс. І тут я погоджуюсь з паном Кулєбою, абсолютно конкретно, демарш – дуже важлива складова, тому що вона підкреслює, не можна толерувати те, що робить сьогодні Росія. Навпаки, на мій погляд, єдина правильна стратегія для глобальних інституцій – ізоляція Росії. Тобто вони мають бути позбавлені права приходити на ті чи інші майданчики, включно не тільки з ОБСЄ, наприклад, з тієї ж ООН, і проводити там пропагандистські кампанії щодо промотування війни як інструмента зовнішньої політики. Михайле, вам щиро дякую, що ви долучаєтесь, коментуєте, комунікуєте через Радіо Свобода з суспільством, з українським суспільством щодо важливих гарячих питань. Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента України, був гостем «Свобода ранок».